працює 15 операційних бригад. Характер травми – всі мінно-вибухові, тяжкі, множинні, поєднані з враженням грудної та черевної порожнини проникаючі, верхніх та нижніх кінцівок та закритої черепно-мозгової травми. Сортування було вибудовано таким чином, що в обласну клінічну лікарню швидка медична допомога, як військова, так і цивільна, а також Червоного Хреста, везла тільки надскладні та складні поранення. Всі інші були направлені в інші заклади нашого міста.